маю заспокоїти наших споживачів. Ціна на газ залишається стабільною. Для наших постійних споживачів домогосподарств це 7,96, тобто та, яка була минулого року. Також у нас діють спеціальні умови постачання природного газу для підприємств ТКЕ. Уряд України прийняв відповідну постанову, яким продовжив дію ПСО. Таким чином, газ по обсягу 1 буде постачатися за ціною 7,420 для підприємств ТКЕ. Ще раз хочу підкреслити, ціна для споживачів, таких як домогосподарства, залишається такою самою, як була минулого року, 7,96.